Поблизу села Білокриниця кемпінг вже був у 2000-х роках, але з часом люди його занедбали. Нещодавно обласна влада зобов'язала районні адміністрації такі місця для відпочинку відновити або побудувати. Кременецький район вже має результат. Провели нараду, оперативно виїхали на місце, нормально відпрацювали працівники Держлісгоспу, нормально відпрацювала Кременецька ДЕТ, був покладений в місцях залатаний і покладений новий асфальт, були встановлені альтанки, як ви бачите, були встановлені лавочки, прибрано, вирізано, встановлені дорожні знаки також ДЕДом Кременецьким. Це зайняло в нас місяць часу. На облаштування нового кемпінгу витратили близько 50 тисяч гривень. В цю суму входить вартість альтанок, нового асфальтного покриття та встановлення дорожніх знаків. Кременецькі чиновники кажуть, такі місця перш за все стануть у нагоді туристам. Ми плануємо відкрити ще два таких кемпінги. Це на в'їзді із міста Тернополя, де розпочинається район, чи також на в'їзді із Зборівського району. Наразі це в наших планах. Я думаю, що до кінця літа ми один з них відкриємо. Сьогодні є так, як ви бачите.